Дитячі садочки майбутнього. Цьогоріч команда Валентина Різніченка розпочала будівництво 4 дошкільних закладів. Будівлі вражають незвичайним дизайном та сучасними технологіями. Один із таких садочків у Підгородному. Одна из задач, поставленная президентом Украины Петром Алексеевичем Порошенко перед командой Валентина Різніченка в Днепропетровской облгосадминистрации, это создание нового качества жизни во всех населенных пунктах, независимо от их размеров и количества жителей в нем. Очередь в Подгороднем составляет порядка 350 деток, для которых нет мест в детских садах. Такой садик частично разгрузит эту очередь. Более того, в следующем году мы заложим следующий садик в Подгороднем. Такого садка у місті ніколи не було. Він розрахований на 115 місць. Свої двері відкриє вже наступного року. По-перше, це енергозберігаючі технології. Це відразу піде утеплення цієї будівлі. І, звичайно, будуть сонячні батареї, які будуть забезпечувати енергією потреби цього дитячого садочка. Тому унікальність надзвичайна. Розвиток міста. Напередодні Дня Незалежності в Івано-Франківську відкрили вулицю Богдана Хмельницького для громадського транспорту. Там постелили новий асфальт та встановили бордюри. Це фактично був напрямок, і тому дуже важливо було її відремонтувати, пустити транспорт, тобто маршрутку. У перспективі ще також поставимо лежачі поліцейські, знаки тут будуть виставлені. Ну і помаленько перейдемо в двори ремонтувати. Будівельні роботи контролював особисто Руслан Марцінків, міський голова. За його словами, нині триває ремонт сусідніх вулиць, які разом складуть мережу міських доріг. Особливість цієї вулиці, що вона фактично збудована з нуля. Тут є 3 шари асфальту покладені, тут всі комунікації замінені, також тут замінена система освітлення. Маршрутка тут ніколи не їздила, 24-та, і тому це певний такий розвиток цього району, і люди відчувають, що влада дбає. Бути ближче до клієнтів та партнерів. Компанія «Ерідон» відкрила у Сумах новий дистриб'юторський центр зі зберігання та реалізації насіння, засобів захисту рослин та добрив. Технічні характеристики об'єкту забезпечують якісні умови зберігання продукції та високу швидкість вантажообороту. Відкриття нового об'єкту в місті Суми відповідає стратегії компанії щодо максимального географічного наближення її підрозділів, товарів та послуг до українського сільхозвиробника. Усе це стало можливим завдяки лідеру агробізнесу компанії «Ерідон». Згідно з результатами незалежних ринкових досліджень, компанія «Ерідон» є багаторічним національним лідером з комплексного забезпечення українських аграріїв оборотними засобами. Ці позиції компанія отримує завдяки високопрофесійній команді та найбільш потужній на ринку інфраструктурній мережі. Ми постійно турбуємось про наших клієнтів, розвиваємо наші технологічні можливості для того, щоб допомогти нашим клієнтам збільшувати свої врожаї, статки. І ми постійно розвиваємо нашу мережу логістичних центрів, філій, для того, щоб бути ближче до нашого клієнта. Працюємо вже 14 років. Знаю цю компанію як надійних партнерів, які ніколи нас не підводили і думаю, що і в майбутньому не підведуть.